Виплати депутатам і очільникам міністерств мають відповідати українським реаліям. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя». За словами політика, суми, які отримують чиновники, мають залежати від розміру мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. Для цього нардепи від ОПЗЖ підготували відповідний законопроект. Ми пропонуємо обмежити 10 розмірами мінімальної заробітної плати. Сьогодні це 4751 гривня, тобто 47 тисяч максимальна заробітна плата. І виплати, підкреслюю, не заробітна плата, а всі виплати, які начисляються для видачі на руки, для всіх. І от ми подивимося, як за цей закон будуть голосувати інші фракції, тому що ми вважаємо, що в нищій країні, вона була бідна, а сьогоднішня власть її превратила в нищую страну, как в нищей стране будут считаться с теми премиями и заработными платами государственных служащих, руководителей госкорпораций, потому что, ну, дошло до цинизма.